На Закарпатті понад 295 гектарів землі передали у власність учасникам АТО. Головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області та органи місцевого самоврядування надали бійцям 3308 дозволів на виготовлення документів. 900 учасників АТО вже стали власниками земельних ділянок або ж для ведення садівництва, або для сільського господарства чи для будівництва. Нами в загальному видано 3320 дозволів на отримання земельних ділянок для учасників АТО. За даними управління геокадастру Закарпаття, найбільшу кількість земель для військових відвели в Ужгородському районі, а це 434 ділянки станом на 15 лютого. Аби дізнатися про статистику забезпечення наділами у Мукачеві, зв'язалися телефоном із начальником земельного відділу, який відмовив нам у коментарі, а для отримання даних вже класичне «пишіть запит». За інформацією, що опублікована у ЗМІ, за останні три місяці у місті учасники АТО отримали можливість оформити у власність 646 земельних ділянок загальною площею понад 40 гектарів. Наразі військовослужбовці на основі виданих дозвільних документів оформляють право власності, повідомляють на сайті. Що стосується забезпечення земельними ділянками в районі, голова Мукачівської РДА каже, проблем немає, хоча не без нюансів. Всі отримують повністю земельні ділянки, всі повністю отримують, нема проблем. Тобто там, де поки що хлопці не отримали земельну ділянку, там в процесі чи певний там генеральний план сільської ради або населеного пункту виробляється новий, чи вже зараз закінчується виділена якоїсь, от як в Кольчинській селищній раді, ціла вулиця буде, яка буде віддана атошникам. Самі ж учасники АТО скаржаться, за обіцяний державою клаптик землі борються не перший рік. Боєць з району, який попросив його не називати, телефоном повідомив про те, що ні житла, ні землі не виділяють. Треба чекати, рішення є, але то раз видали ділянку землю, але по тій ділянці землі вона оказалася приватизована. Ще дуже-дуже раніше. Тобто був десь хазяїн один, коли нічого давно приватизував, чому связа зробила, виділила для атошників, але вона оказується приватизована. Тепер має скасувати це рішення і нове дати рішення. Майже половина військових Берегова вже стали власниками земельних наділів. Усього в місті 203 учасника АТО, з них 120 осіб подали заявки до міської ради на отримання земельної ділянки. Прийнято рішення про затвердження проєктів землеустрою та безоплатно передано земельні ділянки. Власність учасників АТО маємо 83 рішень. І ще додатково потребують виділення земельних ділянок 44 особи. Учасники АТО отримали по 20-30 соток землі. Проте у межах затверджених проєктів землеустрою не всі бійці змогли стати власниками земельних ділянок. Цю проблему у міській раді обіцяють вирішити за 12-15 місяців, коли незакінчений генеральний план міста ухвалять остаточно. Відтак і будуть відкривати нові житлові квартали. У нас в Берегівському районі на сьогоднішній день видано 67 наказів на отримання земельних ділянок на загальну площу 4,48-64 гектарів, а за межами населених пунктів 12 наказів. На Тячівщині ситуація з виділенням землі неоднозначна. У районному центрі всі містяни, хто звертався за наділом, отримали ділянки. Чого не скажеш про інші населені пункти, де загалом близько 300 військових. Земельні ділянки багатьом виділені. Ну, звичайно, не там, можливо, де б вони хотіли, тому що у нас багато гірських населених пунктів, які не мають можливості виділити. Ну, і десь голови, скажімо, можливо, недопрацьовують, якщо є. Але, в принципі, над цим робота проводиться. Є села, де виділили землі учасникам АТО. Це можна відмітити Тячів, саме місто, Буштино, де видано вже за 20 земельних ділянок. Терново, там своїм атошникам теж дали земельні ділянки. Гірські села, так як у них немає рівнин, понаписували заяви на Руське поле та на Тереблю. Заяви розглядаються, якби відмови загальної такої немає. Всі інші села до теперішнього часу, заяви написані, заяви не розглянуті. Заяви написані ще з 15-го року. Відповідь якби така, що ми знаємо про ваші заяви, вони чекають своєї черги. Кілька учасників АТО із селища Тересво, яким обіцяли, що у минулому році земельні ділянки, не отримали їх і досі. У нас вже сил нема воювати з нашою владою. Ну, як казали люди, що воюєте на фронті, будете воювати з владою за те, щоб вас признали або вам щось дали, те, що вам положено.
написали прокурору звернення, держадміністрацію району, області. І така от писка нас по кругу пустили. Якоби держкадастр у район, а район в держкадастр. І так нас зганяють. Колишній секретар селищної ради розповів, що чиновники і не шукають виходу із ситуації. Думку обґрунтовує. Це суцільний обман, ніхто їм землю і не планував надавати, тому що протягом моєї каденції я працював більше 8 місяців, нічого не було зроблено для того, щоб хлопцям надати чесно, щиро заслужену землю. Понад 30 учасників бойових дій проживають у селищі Тересва. Аби з'ясувати, чому вони досі не отримали обіцяних земельних наділів, звернулися до селищного голови. Забезпечення земельними ділянками є дуже проблемними для селища Тересва. По першому зв'язку з тим, що у нас до цього часу не прийнято генеральний план забудови селища. І в зв'язку з тим ми не надали ні одної земельної ділянки учасникам АТО, ні одної, жодної ми не надали. Але коли буде прийнято генеральний план забудови селища, то гарантовано я заявляю. Про те, яка ситуація в різних районах області, розповіли у деталях в управлінні Держгеокадастру Закарпаття. В Мукачівському районі за межами населених пунктів на сьогоднішній день видано на території Кам'янської сільської ради 19 наказів і 25 наказів по Лалівській сільській раді. Також в Рахівському районі, в Ясінянській селищній раді 97 наказів і в Білинській сільській раді 33 накази. В Свалявському районі 44 накази. У Виноградівському районі у нас зарезервовано 590 гектарів, в Рахівському – 418, в Великоберезнянському – 35, в Вершавському – 113 гектарів, в Берегівському – 87 гектарів. А от щодо забезпечення житлом на Закарпатті, тут картина ще гірша. Житлові, да, є у нас загиблим товаришам, родичі. Отримали в Углі одна сім'я, в Буштині одна сім'я, ну і там деякі ремонти по таких сімейних питаннях були якісь допомоги. І така ситуація майже у всій області. У Берегові, наприклад, квартири у місті як не виділяли, так, скоріш за все, і не будуть, каже Золтан Баб'як. На обліку у міській раді сьогодні 20 учасників АТО, що потребують житла, але комунального житла немає. Є заяви, по яких просять виділити, крім земельної ділянки, ще і квартири, але, на превеликий жаль, ми вільних квартир не маємо. І можу сказати, що на майбутнє і можливості немає, і в планах немає будівництва комунальних квартир. Вільних комунальних власності житлових площ ми не маємо. Взагалі за останні 25 років не будувалися ні квартири, ні дома. У Мукачівському районі із понад 500 учасників бойових дій та АТО, які перебувають на обліку у Мукачівському управлінні праці та соцзахисту населення, отримало житло четверо. Такої послуги скористалися в прошлому році 4 особи, хоча заяв було 5. Одна особа відмовилась письмово. Хоче стояти на черзі, отримати квартиру по лінії Міністерства оборони. На сьогоднішній день виплата була проведена компенсації. Один квадратний метр Міністерства регіонального розвитку було в жовтні місяці 7724 гривні. Крім того, з міського бюджету на кожен квадратний метр було виділено 5078 гривень. Яка ситуація із забезпеченням житла учасників АТО в області загалом, розповіли в управлінні соцзахисту ОДА. 33 сім'ї з числа даної пільгової категорії протягом 2015 року і 20 сімей протягом 2016 року. З цих 20 сімей 12 сімей загиблих і 9 сімей інвалідів першої-другої групи інвалідності. Якщо у 2015 році пільговикам закупляли житло, то у 2016-му у дію вступила друга постанова, відповідно до якої виплачується компенсація на придбання. Тобто люди самі собі вишуковують житло, а держава виплачує компенсацію і учасникам. А то потрібно тепер доплачувати свої кошти або просити сприяння у органів місцевого самоврядування. Всього 10 сімей учасників бойових дій на Закарпатті придбали собі житло таким чином.
На протязі 2015 року і 2016 з місцевого бюджету, це місто Мукачево, Мукачевський район, були докладені певні кошти органами місцевого самоврядування для того, щоб люди купили собі таке житло, яке відповідає всім нормам. І, по-моєму, навіть в Мукачевському районі з євроремонтом придбали двохкімнатну квартиру. Варто сподіватися, обіцянки чиновники зрештою виконають і обуреним бійцям не доведеться після війни воювати з державою.